На зустрічі з народним депутатом люди були досить активні. Задавали чимало актуальних питань, котрі стосуються як загальнодержавних інтересів, так і життя простої людини на селі. Говорилось і про систему влади, і реформи, і очікувані покращення, які ще не настали. За словами народного депутата, децентралізувати владу означає передовсім зламати існуючу вертикаль виконавчої влади і надати максимальні повноваження громадам сіл, селищ та міст приймати рішення, в тому числі і фінансові. Це означає, коли в кожному невеличкому місті, селищі чи містечку ми будемо відчувати, що ті всі правила, які працювали до цього часу, будуть інакші. Що з нас перестануть драти шкуру останню корупціонери, що нам перестануть ногами наштовхати різні чиновники, що ми будемо отримувати гідне життя, те, на яке ми заслуговуємо. Час запустити механізми місцевої демократії, референдуми, громадські слухання та ініціативи, вважає Юрій Дерев'янко. Депутати обласної та районних рад мають обирати голів виконавчого комітету. Втілити реформу можна досить швидко, якщо зробити три кроки – змінити конституцію, прописати і прийняти відповідний закон і, як завершальний етап, провести перевибори до місцевих рад. За інформацією Юрія Дерев'янка, запустити децентралізацію влади новообраної парламент зможе наприкінці зими 2015 року, адже зміни до Конституції вносяться двома черговими сесіями Верховної Ради. Як приклад налагодженого життя Юрій Дерев'янко навів Євросоюз, де громади мають право самі приймати ключові рішення. І роблять вони це на своїх територіальних референдумах. Такі проводять, коли мова йде про розподіл великих коштів, державного майна чи землі. В Європі величезна кількість приватних підприємств, але там немає зловживань. Там немає такого, що чиновник на місці комусь працює на руку для того, щоб той власник підприємства міг збагачуватись незаконно, тому що це врегульовано чітко законодавством. Але це законодавство з'являється не просто так. Мають бути або депутати це ініціювати, або уряд, а в уряді є профільне міністерство. Наразі важливим завданням перед українською громадою залишається народний контроль за владою.